Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. Вітаю, підсумок тижня на Суспільному. Купальний сезон на Волині у розпалі. Протягом останніх тижнів в області утримується спекотна погода, тож люди їдуть на відпочинок до озер та річок. Цього року зросла кількість загиблих під час купання. Більшість людей гине на необлаштованих для цього водоймах, розповів Суспільному головний інспектор Луцького районного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Іван Головачук. Як поводити себе, щоб не потонути, і на яких водоймах купатися безпечно, дізнавався Павло Мельничук. На одному із необлаштованих пляжів на Стару відпочивають підлітки. Із тарзанки мотузки, прив'язані до дерева, стрибають у воду. Друг заліз туди, зав'язав і все. 16-річний Крило говорить, тут буває часто, плавати вміє. Батьки, каже, не проти такого його відпочинку. Дуже класно плавати. Іменно з тарзанки ще, з дерева пригати. Вдвоє можна ще. Сальто якесь ще робити. Батьки, якщо побачать по телевізору, що скажуть? Я не знаю, чесно. Молодець, напевно. Наважується стрибати з висоти не всі, каже його товариш Артем. Іменно, я тільки з берега катаюся, з дерева самого ні, я боюсь. А на центральному чому не купаєтесь з пляжі? Так, не пускають без батьків. Фахівчиня відділу цивільного захисту Марія Ящук не радить пускати дітей на відпочинок до водойм без нагляду дорослих. Каже, подібні розваги підлітків небезпечні, як і стрибки у воду на неперевірених рятувальниками пляжах. Місце не обладнане, воно не є забезпечене рятувальним постом, дно не очищене від невідомого рельєфу, тобто ми не знаємо, що на дні цієї річки відбувається, можуть впасти, так він з тарзанки стрибає, може впасти головою, поранитися. Люди шукають місця для купання, традиційні місця для купання, можна сказати, де на них чекає небезпека. Під час купального сезону з 1 червня по 15 липня на водних об'єктах Луцького району загинуло вже 10 чоловік, двох з них – дітей. Купальний сезон триває, але цього року на волинських річках, озерах і ставках загинуло більше людей, ніж за весь 2023-й, розповів у коментарі Суспільному інспектор Луцького районного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Іван Головачук. Протягом 2023 року на водоймах Волині загинуло 34 особи. Цьогоріч спостерігаємо статистику, що вже станом зараз на середину купального сезону вже є 38 загиблих, з яких четверо дітей. На жаль, поліцейські нагадують, розпивати алкоголь у громадських місцях заборонено. Тих, хто робить це на пляжах, притягують до відповідальності, каже патрульний Євген Остапук. Коли поліцейські приїжджають на пляжі там Таремно або центральний пляж міста Луцька, дуже багато громадян перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Патрульні поліцейські їх притягують до відповідальності за статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Таким чином проводять профілактичну роботу з громадянами. Краще хай сплатять штраф, напевно, щоб не було пізніше наслідків, таких трагічних наслідків. Це пляж на річці Стир у селі Боратин. Пологий спуск в воду, на піску дитячі іграшки. Зазвичай тут багатолюдно, каже відпочивальник Микола. Погода хороша, то ходимо. Нема погоди, не ходимо. На вихідних буває більше людей, на вечір бувають. Водичка хороша, навіть така, вона чиста. На цьому місці цього сезону втопилися дві людини, говорить співробітниця ДСНС Марія Ящук. Це місце не є відведеним, тобто ми не бачимо тут рятувального поста. Також вода не пройшла обробку, не взято аналізу води, також не обстежене дно. На озері Світязь водолази-рятувальники двічі рятували відпочивальників на катамаранах. Плавзасоби тонули за сотні метрів від берега. Одна людина загинула на Стиру під час плавання на сабборді. Зі слів рятувальників, чоловік був без рятувального жилета. Павло Мельничук спілкувався з тренером Андрієм Шевчуком і розпитував про правила безпеки на воді. Якщо вони не ставали тут, то ваш шанс впасти дуже великий. Якщо буде вітер, чи човен, чи дошка відійде від нього на якусь відстань. І для того, щоб вітром не відігнало плавзасіб, то тоді тут на сапі пристібається до ноги. Якщо воно відстібається, якщо якась ситуація, там гілки в воді чи що, воно відстібається елементарно, знімається і...
Спортсмени знають, як себе вести після падіння в воду з різних видів човнів, каже тренер. Каное, вона не перевертається в воді, з неї вилітають. Тобто спортсмен випав, човен став так. В байдарці трошки по-іншому. Байдарка, коли спортсмен вивертається, байдарка знаходиться в такому положенні в воді. І спортсмен обов'язково має перше, що зробити, перевернути човен. 14-річний Сергій Заєць займається веслуванням кілька років. Каже, на відкритій воді він постійно в жилеті і дотримується правил техніки безпеки. Що робити, якщо впав у річку, знає. Завжди треба бути самоусвідомленням дуже добрим, що тобі треба так покласти весло в байдарку, якщо слайд вилетів, теж в байдарку покласти, і гребсти, там, наприклад, до першого берега або до понтона. У Луцькому районі є три офіційні місця масового відпочинку біля водойм – два у Луцьку та одне у Берестечку, каже інспектор Іван Головачук. З його слів, решта територіальних громад не облаштували пляжів. Відповідальності за це законом не передбачено. Епідеміологи не радять купатися у луцьких водоймах через кишкову паличку. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення епідеміологічного нагляду Ядвіга Попіль. На Волині фахівці Центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження води з 42 місць масового відпочинку. І, зокрема, виявили, що узяті проби води не відповідають вимогам у Ковелі, у річці Турії та на обох офіційних пляжах Луцька. В Сапалаївці мікрорайону Теремно кишкова паличка у 4 рази перевищує норму, а в річці Стир в районі центрального пляжу – удвічі, розповідає Ядвіга Попіль. Зараз висока температура, перше, і велика кількість купаючих. Друге, звідки вона може взятися, якщо йде якесь забруднення по ходу самої річки. Якщо це ставок, там вода більш стояча, тому там і перевищення в стільки разів, 4 рази. Вода протічна по річці менша. Ми кажемо, що це санітарний показник, тому що це значить, що там були, ну, будемо казати так прямо, фекальні забруднення. Чи знають лучани про рекомендації епідеміологів не купатися в міських водоймах та чи дослухаються до них, Дар'я Тимошкова запитала у відпочивальників на центральному пляжі. Луцький пенсіонер Юрій каже, що у спекотні дні на центральний пляж приходить майже щодня. З його слів, останні два тижні тут дуже багато відпочивальників. Жарко, тут відпочивається хорошо. Дай Боже, що в нас є стир. Про перевищення кількості кишкової палички у воді говорить чоловік. Чув від місцевих рятувальників. Втеремно, що там взагалі стояча вода, тут проточна. Що там, я думаю, що там ще більше перевищення. Через перевищення у воді кишкової палички на рятувальному посту замість зеленого прапора вивісили жовтий, розповідає тутешній рятувальник Дмитро Ворона. Каже, що разом із двома колегами тут чергує з 10 до 20. В спекотну погоду дуже часто це явище. Головне не пити її і з порізами, ранами краще не купатися. Дітей взагалі ми якби рекомендуємо не пускати, тому що діти по-любому ковтають воду. Частина відпочивальників, з якими ми поспілкувалися, розповідають, що не звертали увагу на колір прапора. Ні, не звертала, не бачила ще. Можливо, не купатися, але не приходити сюди не зупинить. Річка є річка все-таки, тож худоба, візьміть, вона тут ходить так само. І ну, мало ли що, десь загинуло щось, воно тече. Треба бути обережному, щоб ніхто не ковтнути лишньої цієї порції води. Не купатися та не мити у річковій воді овочі та фрукти, радить епідеміологиня Ядвіга Попіль. Якщо таки вирішили лізти у воду, то після купання слід обов'язково прийняти душ із мийними засобами, щоб ретельно змити із себе залишки річкової води. Зі спекотною погодою зросла кількість пацієнтів Волинської обласної інфекційної лікарні, яких лікують від кишкових інфекцій, розповіла медична директорка закладу Ірина Капустіна. При цьому, каже, рівень захворюваності такий самий, як торік. У стаціонарі нині перебувають троє дорослих з кишковими розладами, а в дитячому відділенні – 29 пацієнтів. Звертається стаціонар, хто не може справитися, там, наприклад, з температурою, якщо дуже часті рясні випорожнення. Скаржиться, що в них з'явились прояви кишкової інфекції після того, як вони побували на цих водоймах поблизу Луцька. Найбільше є це ешеріхія колі, протей також, от саме, що в нас зараз підтверджено, то в трьох дітей висівається протей мірабіліс, також може знаходитись. Таких серйозних інфекцій, там сальмонела, дизентерія, на даний час ні, такого немає. І це уся інформація на сьогодні. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, а також читайте новини в усіх соцмережах та на сайті Суспільне медіа. У підрубриці «Топ регіонів» шукайте Волинь. До зустрічі наступного тижня.